Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні ми більш репортажна і політична програма. Однак без політики. Говоримо про політичні фінанси. Вже другий рік провідні партії в Україні фінансуються з бюджету. Якщо ви про це не знали, ось вам кілька секунд на усвідомлення. Отож, якщо ви партія, на виборах подолали 5-відсотковий бар'єр, потрапили до Верховної Ради, то ви можете отримати гроші з бюджету і витратити їх на, ну, на що вам там, власне, треба. Як показує наш огляд, треба вам передусім зняти офіс у власного депутата і решту гайнути на рекламу. Якщо зараз всередині вас хтось маленький кричить, то вони що, отримують з бюджету гроші, щоб потім за ці гроші вішати нам з телевізору локшину на вуха, то, ну, так. І логіка в цьому була. І була вона така. Якщо дати партії гроші з бюджету, то жоден олігарх потім її таємно фінансувати не зможе. І локшина буде принаймні деперсоніфікована. Однак, олігарху і зараз фінансувати партію загалом нічого не заважає. Та, і це реально дуже круто, партії нині подають детальний звіт, де вказують своїх донорів, ну і на що вони гроші потім витрачають. Мар'яна Матрунич зробила огляд цих звітів у пошуках донорів. Олігархів там офіційно немає, але вельми цікаві персонажі є. Осінь 2015 року. На вимогу Євросоюзу Верховна Рада розглянула закон про фінансування політичних партій. Згідно з ним, найпопулярніші політичні сили України мають фінансуватися бюджетними коштами та звітувати про свої трати. Сергій Лещенко, один з авторів закону, пояснює, головне завдання – зменшити ризики політичної корупції. Практика, яка дозволяє розірвати зв'язок між великими грошима, між олігархами, між корпораціями, фактично між корупцією та політичним представництвом інтересів громадян. За незалежність політичних партій від приватних донорів кожному громадянину щомісяця доводиться платити з власної кишені. Цей закон передбачає, що українські громадяни будуть фінансувати замість олігархів українські партії. В середньому виходить 80 копійок на місяць український громадянин буде виділяти на всі політичні партії в Україні. У жовтні 15-го депутати голосують за цей закон. Голосуємо, друге в цілому з пропозицією. Голосуємо, колеги. Закон вступив в силу з липня минулого року. На 2016 рік було передбачено 390 мільйонів гривень, але політики отримали всього третину – 165. Розподіляють бюджетні кошти між партіями, які подолали 5-відсотковий бар'єр і потрапили до парламенту. Однак бюджет бюджетом, а добровільні внески громадян-прихильників тієї чи іншої політсили ніхто не відміняв. Відповідно до закону про політичні партії, наразі партії фінансуються з двох джерел. Це державне фінансування і внески від фізичних та юридичних осіб. Слідкувати за витратами партії повинна та сама структура, що моніторить і декларації – Національне агентство із питань запобігання корупції. Політсили щоквартально надають фінансові звіти в НАЗК, хто, коли і яку суму перерахував на партійну діяльність, на які витрати ці гроші пішли, в кого і за скільки орендують нерухомість. Якщо НАЗК звітом задоволено, партія отримує державні кошти. Це виглядає суворим контролем, але детальна перевірка жертвувальників показала, що люди, які нібито перераховували кошти на партійні рахунки, не пам'ятають, що виявили таку щедрість. Ніяких внесків взагалі. Ну, де я по 2000 платила? На що мені партія, дітки, за що жити? Ви справді сплачували більше мільйона на опозиційний блок? В якому смислі? У річному звіті «Батьківщини» рух чесно помітив, що пожертви громадян надходять на партійний рахунок занадто систематично. Однакові суми в один і той же час. Від симпатиків «Батьківщина» отримала 7,5 мільйонів гривень. Переважно підтримували Тимошенко грошима мешканці Київської області. У «Батьківщині» недавно наш аналітик зробив розслідування по внескодавцям. Коли є велика кількість внесків по 2 тисячі гривень, а коли до цих внескодавців звертаєшся, то вони навіть не знають, що ці внески були, в принципі, здійснені. Ми теж вирішили переконатися у правдивості звіту партії «Батьківщина» і завітати до кількох донорів Тимошенко. А зараз ми поїдемо у Переяслав-Хмельницький.
Згідно з фінзвітом партії, пенсіонер Анатолій Романович кількома платежами вніс за весь 2016 рік більше 17 тисяч гривень. Він і справді симпатик Тимошенко, і член партії «Батьківщина», але грошові внески зробив значно і значно скромніші. Постійно казали внески 10 гривень, потім 20 гривень. Можна було. А тоді одне время, як поміч, ми здавали по 100 гривень. Однопартійка Анатолія Романовича теж жертвувала на партію Юлії Тимошенко, але не такі суми, як зазначено у звіті. За документами партії, вона нібито перерахувала по 2000 гривень кілька разів, а загалом підтримала партію на 15 тисяч. Ні, ми сплачували взноси, тільки я ж кажу, чи по 2 рублі, ну я вже забула. Один раз 4, мабуть. Хто посилав мені це? Просту жінку, і вона 2000 пенсії в тисячу. Я пенсії не получаю, моя дитя цікі. Юлія Тимошенко на питання про різницю між реальністю та звітом переконує, людей залякували, от вони і не зізнаються, що фінансують її партію. Людей строго не судіть, що вони відповідають таким чином. Вони просто бояться політичних репресій. Я пенсії не получаю, моя дитя цікі. І додає, що репресії проти її партії проводить орган, який і наглядає за партійним фінансуванням – НАЗК. У нас сьогодні безкінечні перевірки Національної агенції запобігання корупції, саме нас, саме партії «Батьківщина», яка є опозиційною. Люди сьогодні бояться відповідати їм на запитання, що вони своїми внесками фінансують опозиційну партію. Пенсіонери-внескодавці тільки кепкують з тези про залякування. І ще можуть і посадити. Кого? Куди посадити? Я вже сіла. Крім людей, які відхрещуються від внесків по 2000 гривень, є й відважні партійці, які підтверджують пожертву. Ось член партії «Батьківщина». Суму внеску не видає, але партію захищає. Я сів з 2000 року в партії «Батьківщина». Навіть не 2000, а 99-го. Я вам скажу, що я просто її патріот. І як політика. Також є депутати місцевих рад, для яких внески в сумі 2000 гривень взагалі не гроші. Сплачував, це ж я депутатів цієї партії, звісно, сплачував. Це ж невеликі кошти, можна. Однак до звіту потрапили й люди, які взагалі ніколи ніякого стосунку до партії «Батьківщина» не мали. Та ви що? Я би 5 рублів не дав, у мене немає таких коштів. Комісія сиділа, але ніяких внесків взагалі. Йшли не від «Батьківщини», а йшла від «Фронту змін» взагалі. Та в «Батьківщині» все ж наполягають на тому, що все це тиск на партійців. І зразу ж згадують чорну касу партії регіонів. Те, що твориться в країні по тиску на опозицію, я нічому вже не дивуюсь. Більше це того, да, це наш звіт. Але я ще раз кажу, той, який тиск є на опозицію людей, які фінансово підтримують, причому це ж питання йде не про мільйонні суми або мільярдні, які проходили в тіньовій бухгалтерії, наприклад, партії регіонів. А що? І ще можуть і посадити. Кого? Допомагають партії і помічники нардепів. Ці – щедріші. Колишня помічниця Наталії Королевської, а нині голова Луганської «Батьківщини» Ірина Верігіна пожертвувала 100 тисяч гривень. А помічниця нардепа Івана Крулька і сама виявилась депутатом. У вас є помічниця Людмила Керда? В списку. Ну, коротше, це наш депутат обласної ради на Волині. Від Людмили Керди «Батьківщина» отримала майже 160 тисяч гривень. Вона є достатньо самодостатньою людиною на Волині, це відомо. І я думаю, що вона могла собі дозволити, щоб внести внесок 100 тисяч гривень на фінансування «Батьківщини». Не так щедро, як фізособи, на партію Юлії Тимошенко жертвував гроші бізнес. Загальна сума в 5 разів менша – лише 1,5 мільйона. Та тут головне не скільки, а хто. Адже у структурі власності двох з цих фірм – за кордон. Хоча це не заважає Тимошенко переконувати, що таких жертводавців у її партії точно нема. Немає ніяких абсолютно нерезидентів України. Ми фінансуємося чесно, відкрито. У структурі власності двох жертвувальників – Кіпр, Сполучені Штати Америки, Китай і Африка. Хоча за законом політичні партії не можуть фінансуватися із-за кордону.
Ми показали реальність цього фінансування, і я думаю, що ми показали чудовий приклад того, як всім іншим партіям треба брати гроші не в чорній бухгалтерії партії регіонів, як вони цим займалися. У 2016-му з бюджету на партію «Батьківщина» виділені лише 6,5 мільйонів гривень, бо партія не подала вчасно звіт. На що ж пішли партійні витрати? Біля 2,5 мільйонів на оренду приміщень. Головний офіс «Батьківщина» орендує у свого ж депутата Олександра Абдулліна. Партія одна з перших показала автопарк. На ремонт машин пішло партійних 420 тисяч гривень. Відверто, дуже дратують пояснення Тимошенко. Ну, от ніби дійсно бабці регулярно перераховували тисячі гривень на партію, а тепер рейди карателів змушують стареньких відмовлятись від їхніх політичних симпатій. Ви бачили бабцю? Ви бачили Тимошенко? Хто з пенсіонерів викликає у вас більше довіри? Ну і другий момент. Невже у всеукраїнській партії не знайшлось достатньої кількості прихильників, щоб не проводити гроші через тих, хто гадки про це не має? Інша справа – радикали. У радикальній партії всі спонсори внесені у звіт. Щоправда, їх двоє. Щоправда, один з них – Ляшко. Ой. Вихідець із БЮТ, а зараз головний радикал країни Олег Ляшко минулого року отримав з держбюджету на партію біля 17 мільйонів гривень. І майже всі ці кошти пішли на піар. Олег Ляшко з радістю перед камерами виголошує свій спіч, а от відповідати на конкретні питання зовсім не хоче. Зараз я підійду, почекайте, будь ласка. Центральний офіс на 182 квадратні метра партія орендує у самого Ляшка. Згідно із звітом, єдині спонсори партії – її лідер Олег Ляшко, тому що за копійки здає офіс, та Ніна Данильченко, яка безкоштовно працює у радикалів бухгалтером. Та ще один офіс радикали винаймають у фірми радикала-бізнесмена та нардепа Сергія Рибалки. Тут про благодійність вже не йдеться. За 285 квадратних метра партія сплатила 400 тисяч гривень. Нічого більше нового, крім звіту, я вам сказати не можу, тому що звіт достовірний і відповідає. І транспорт теж майже свій. Автівку радикали позичають у радикала Ляшка. Броньований Кадилак Ескалейд наша програма вже відзначила. Найпростіший хлопець парламенту їздить на Кадилаку вартістю понад 150 тисяч доларів. У звіті партії вказано, що оренда цієї автівки обійшлася радикалам всього-навсього у 6 440 гривень на місяць. Проте лідер радикалів воліє говорити про сміття, аби лише не про фінансування власної партії. Я вам відповів уже, садового питайте, коли він сміття своє прибере з України. Засрав цю Україну, ми вимушені дихати цим сміттям, а ви... В будь-якій незрозумілій ситуації, наприклад, коли орендуєш броньований кадилак за ціною лануса, кажи нам про сміття садового. Ми, до речі, вже непогану колекцію назбирали, вийдемо на третій десяток, буде вам прикольний ролик. Однак, через сміття ми органічно переходимо до самопомочі. Тут теж бюджетні гроші пускають на рекламу, а ось фінансують партію, ну, не бабці, а добровільні помічники депутатів. На відміну від радикалів, яким гроші майже ніхто не жертвує, у звіті самопомочі вказані внески на понад мільйон гривень. Найбільш щедрими, чітко в тренді назви партії, виявились помічники діючих нардепів від самопомочі. Помічники Олега Лаврика віддали на партію шефа понад 100 тисяч гривень. Бізнес-партнер нардепа Олександра Данченка – 130 тисяч. Лідер фракції Олег Березюк пояснює, що все це членські внески, добровільні. Якщо ти розділяєш ідеологію, якщо ти бачиш сенс розбудови ідеологічного процесу, ти повинен також прикладатися своїми грошима. У минулому році самопоміч отримала 24 мільйони гривень з держбюджету і ще 20 додаткових за дотримання гендерної квоти. До цього партія начебто жила без жодного працівника. Але наприкінці минулого року декларує, що працевлаштувала своїх волонтерів і замість нуля на заробітні плати витрачає 1,5 мільйона гривень. У зв'язку з тим, що державне фінансування, насправді, ми почали отримувати тільки в третьому кварталі минулого року, то велика ймовірність, що людей ми змогли оформити лише в кінці минулого року. Тобто до цього вони не працювали? Багато людей працювало на волонтерських засадах. Більше половини всього держфінансування партія витратила на піар та рекламу. Головний ідеолог самопомочі стверджує, що саме це і є головним завданням партії – комунікувати з виборцем. Наші і ролики, і в основному газетні матеріали – це є інформування
політична сила, вона має зобов'язання інформувати людей а про стан справ з точки зору політичної сили, про план дій з точки зору політичної сили. НАЗК визначило, що у 2017 році «Самопоміч» може розраховувати на 56 мільйонів гривень з бюджету. Ну, логічно. Став депутатом від «Самопомочі», найняв помічника, заплатив помічнику гроші, помічник заплатив гроші в касу партії, партія прорекламувалась, став депутатом від «Самопомочі». Відповідає концепції. Інша концепція в опозиційному блоці. Знаєте, те здивування, з яким донори дізнаються про те, що вони донори, ми вже бачили на початку програми. На відміну від попереднього року, у 2017-му опозиційний блок вирішив взяти бюджетні гроші. НАЗК ретельно ознайомилось з їхнім фінзвітом і виділило 12 мільйонів гривень на перший квартал. Однак забирати їх опоблок не поспішає, нібито. Адже лідер блоку, нардеп Юрій Бойко, каже, що гроші їм не потрібні. В цьому року теж ми не брали коштів. Не брали? Не брали, ми відмовилися. А що у вас не було, від вас не було заявки? Не пам'ятаю, була чи не була, але ми кошти брати не будемо. А чому? А тому, що ми вважаємо, що в умовах, коли пенсіонери не доплачують грошей, і брати кошти на політику – це аморально. Але НАЗК про це повідомляти опозиційний блок не став. На сьогоднішній день конкретно відмови не поступало. За 2016 рік ОПОБЛОК назбирав внесків стільки ж, скільки бюджет запропонував їм лише за перший квартал 2017-го. На рахунки партії надійшло більше 12 мільйонів гривень. Жертвують більше, ніж останні. Луганчанин Борис Лєбєдєв віддав партії 90 тисяч гривень, хоча за минулий рік заробив всього 120 тисяч. Помічниця екс-регіонала Чечетова віддала 80 тисяч гривень. Членкиня опозиційного блоку з Херсону – третину мільйона. Звичайно, знаємо, це бізнесмени, які фінансують партію. Це світовий досвід. Збирається, є фонд, в який вкладаються гроші з боку бізнесу, з боку прихильників. І це, напевно, єдина річ, що зараз можна буде без збурення суспільства проводити. Однак саме бізнес, що жертвує на блоківців і викликає найбільше питань. Загалом від юросіб партія отримала 12 мільйонів гривень. Бойко переконує, що всі ці компанії йому відомі. Магазин Плюс – це компанія, яка фінансувала вашу партію. Ви говорите, що ви знаєте? Ну, я особисто їх не знаю. Є апарат, є керівник секретаріату, які з ними спілкуються. Але жертвувальники і компанія «Магден Плюс», і фірма «Стеміт ЛТД» створені настільки нещодавно, що наче спеціально для фінансування політичної партії. В них однаковий статутний фонд, однаковий вид діяльності, надання в оренду нерухомості. І в них однаково немає цієї нерухомості. Та й взагалі прописані вони в перукарні. Зареєстровані юридичні фірми знаходяться на цьому стенді. Зверху телефон, там, дзвоніть. Тобто їх тут немає? Їх тут немає, тут салон. Всі ці компанії із стенду обслуговує послуга «Віртуальний офіс», яка реєструє під ключ юросіб, як правило, клонів. Їхніми послугами, вочевидь, і не погребували в опозиційному блоці. Запитуємо в органу, який мав би перевіряти детально фінзвіти партій і виявити порушення. А ви перевіряли із їхнього звіту юрособи, які надавали кошти? Так, да, всі передивлялися особи. Є, в основному це юридичними особами там здійснюється. Є, були певні там питання до цих юридичних осіб. Ми з'ясовували, хто саме кінцевий бенефіціарний власник цих осіб. І ви все з'ясували? Ну, на жаль, у нас немає таких широких можливостей, щоб передивлятися. Далі у звіті партії компанії «Гепіріон Мега» та «Тефія-2011». Чи справді перераховувала компанія кошти партії, з'ясовуємо у засновника і керівника однієї з фірм. Доброго дня, Володимир Михайлович. Да. Ви справді сплачували більше мільйона на опозиційний блок? В якому сенсі? Засновник і керівник фірми-внескодавця все заперечує. Ні, не сплачував, не сплачував. Не сплачував? А у вас є така компанія «Гепіріон Мега»? Нема. А як же ви тоді в список потрапили? Я не знаю. Кілька питань, і у внескодавця опозиційного блоку прокинулись патріотичні почуття. А не було такого в минулому році? Ні, не було. Ви що? Я патріот України. Ви що? То в «Гепіріон Мега» та то в «Тефія-2011» прописані в рибному держпідприємстві в Києві. Хоча тут про таке нібито і не чули.
таких підприємств. Ці дві фірми – Гіперіон Мега та Тефія-2011 – раніше були пов'язані з мільйонером і нардепом від опозиційного блоку Вадимом Новинським через кіпрські компанії. Фінансуєте опозиційний блок? Да. А ви фінансуєте через якісь компанії, юридичні особи? Сам фізично. У фінзвіті партії за 2016 рік немає відомостей про платежі Вадима Новинського. Питаємо ще раз, і пан Новинський вже не впевнений. Як саме ви фінансуєте? Через цю особу чи особисто? Надо проверить. Я точно знаю, что сам лицо финансирую. Может быть, надо проверить еще через какие компании. Я сейчас точно не могу вам сказать. Загалом юрособи одного гнізда передали ОПО-блоку 2 мільйони 200 тисяч гривень. Знайшлися серед компаній і більш відомі персонажі. Наприклад, фірма, пов'язана менеджментом Ахметівської «Запоріжсталі». Ренат Ахметов теж фінансує? Я не знаю, спросіть у нього. Жодних порушень з боку опозиційного блоку НАЗК не виявило. От дійсно, що дивного в тому, що кубло фірм одноденок підтримує грошима регіоналів. Вони останні 5 років тільки так робили. Ну і наостанок, президентська політична сила. В неї є своя специфіка. Її підтримують відомі, знані люди. Однак так підтримують, що в Тимошенко будь-яка бабця щедріша в 1000 разів. Специфіка звіту президентської партії – дуже дрібні внески від дуже великих людей. По 20, по 60 чи то навіть по 80 гривень платили і мер столиці Віталій Кличко, і генпрокурор Юрій Луценко, нардеп Кононенко, Березенко й інші. Народний обранець Дмитро Білоцерковець пояснює, чому його прізвище потрапило у партійний фінзвіт. Він нічого не платив, а от центральний офіс за нього платіж зробив. Київська міська організація «Солідарності» отримує гроші з центрального офісу партії, тобто центральної «Солідарності», а вона отримує кошти також з бюджету. Тож деякі кошти міська організація отримує з бюджету через загальну українську організацію. Таким чином? Да, таким чином. Тобто, тому і є моє прізвище в звіті. Але там не в тому, що я роблю внески або не роблю. Я жодного внеску не робив за останній рік. Лідер фракції теж заперечує існування членських внесків в партії «Солідарність». А у вас є внески партійні? Скільки вони? Зараз вже, здається, немає. Ну, їм треба перевірити. Тим часом нардеп Сергій Алєксєєв пожертвував 100 тисяч гривень на партію. Виділився брат міністра енергетики Ігоря Насалика Сергій. Він вніс майже 900 тисяч гривень. Та це не порівняти з бюджетом. Минулого року «Солідарність» отримала від НАЗК 49 мільйонів гривень. Чи не половина пішла на рекламу та піар? Більше реклами лише в Народному фронті. Із 50 мільйонів там гайнули на рекламу 33. Найбільше грошей від фронтовиків отримали 1+1 та 2+2, а потім вже ТРК «Україна», ICTV. Чому? Тому що можуть. Ось чому. Це дозволено законом. Ми повинні популяризувати роботу наших депутатів, нашої партії у громадян. Рух чесно підрахував, що Народний фронт потратився значно більше на рекламу, ніж вказав у звіті. Ми брали тільки передруки прес-релізів. Навіть якщо врахувати, що там є незначна частка справжніх якихось інформприводів, незважаючи на цей фактор, там десь ми підрахували близько 1 мільйон гривень, мало би бути вказано. Це дуже мінімальна оцінка. Оренда офісу Народного фронту демонструє міцну політичну співпрацю. Біля 2 мільйонів гривень фронтовики заплатили в родину ніби конкурента, екс-регіонала та члена «Відродження», а ще чи не головного кнопкодава парламенту Антона Яценка. Чому Народний фронт вищує вашої сестри? Я не моя сестра, тому і не Народний фронт. І фронтовик Денис Дзензерський орендує офіс на 320 квадратів у сестри Антона Яценка з партії «Відродження». За 2015 рік заплатив більше 11 мільйонів гривень за оренду. Я не моя сестра, і не Денис Дзензерський, і не Народний фронт. Тому питання, зв'язані з цим людьми, задавати цим людям. Я, к сожалению, я політик, я не займаюся бізнесом, нічого вам відповісти не зможу, к сожалению. Коментувати оренду приміщень в партії «Відродження» не беруться і в Народному фронті. А чому Народний фронт орендує офіс у сестри Яценка, який із «Відродження»? Перепрошую, я є керівником фракції, не лідером партії. То ви не знаєте про це? Я не цим питанням навіть не задавався. Тож Народний фронт і народний обранець Дзензерський орендують офіси у сестри депутата партії «Відродження» Антона Яценка. А партія «Відродження» розташовується в апартаментах фірми, яку пов'язують з Ігорем Коломойським.
Політики часто потрапляють в парламент, аби лише мати змогу лобіювати свої бізнес-інтереси. Створений новий орган НАЗК мав би ретельно аналізувати фінзвіти партій і давати свої рішення, фінансувати партію з держбюджету чи ні. Але поки що НАЗК не квапиться виконувати свої першочергові завдання. НАЗК самоусунулося від того, щоб перевіряти партійні гроші, щоб вивчати джерела доходів цих партій, щоб вивчати їхні видатки, просто роздає гроші, а не вникаючи в суть закону. Парламентські партії звітують і показують, що державні кошти освоїти можуть, а от щедрих внескодавців не обов'язково відкривати. Тим паче НАЗК не спішить цікавитися. Та загалом ніхто й не сумнівався. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.